Докази військової присутності Росії на Донбасі оприлюднили в Генеральній прокуратурі України. На офіційному сайті відомства опублікували фотографії уламків російського великокаліберного артилерійського керованого боєприпасу «Краснополь». Їх знайшли в районі села Широкіне на Донеччині після обстрілів 12 лютого. Уламки такого самого боєприпасу у квітні виявили також поблизу села Новолуганське. Крім того, українським військовим вдалося захопити у бойовиків автомати АК-74 та протитанковий кулемет. За номером одного з автоматів вдалося встановити, що він був на озброєнні міліції Криму до його окупації Росією. Місце виявлення зазначених зразків, а також факти їх використання в Донецькій області свідчать про військову агресію Збройних сил Російської Федерації та підконтрольних їм незаконних збройних формувань. На теперішній час проводяться відповідні експертизи, досудове розслідування триває.